У Німеччині відкрили першу автомагістраль з підвісними електромережами для вантажівок. 14 кілометрів дорог між містами Вайтерштадт і Марфельден оснастили електроприводом і струмопримачем. До середини наступного року планують вивезти на випробувальну трасу 5 фур на дизелі, оснащених додатковим електродвигуном. Автобан тестуватимуть до кінця 2022 року. На його зведення виділили близько 30 мільйонів євро. Наразі електромережею вже оснастили 10 кілометрів дороги. Багато хто вважає, що за цією технологією майбутнє. Якщо обладнати 30% доріг Німеччини такими мережами, ми зможемо забезпечувати 80% трафіку за допомогою електроенергії.